Це кошти від виконання плану. За 4 місяці у нас набралася певна сума, яку ми взяли і розподілили сьогодні на наші сесії. 2 мільйони 50 тисяч. І ці кошти одні пішли на утримання доріг, одні на це підтримку управління освіти, там не вистачало грошей. Також пішли на різні програми, невеличкі суми, там 30, 40, 50. Є 230 тисяч направлено, не 230, вже буде 280 тисяч на сільські ради, які не можуть просто, не мають на зарплати. Депутати клопотали про виділення коштів хоча б на аварійний ремонт доріг. Адже, як відомо, більшість автошляхів району капітально не ремонтували багато років. Деякі дороги настільки розбиті, що ними неможливо проїхати. Якщо мені не зробити такий ремонт, почекати ще 2 місяці, треба дати там 200 тисяч. В результаті кошти виділили по 50 тисяч гривень на поточний ремонт дорожнього полотна у селах Пістрялово та Нижній Куропець, 122 тисячі гривень на ремонт автошляху у селі Нове Давидково. Ямковий ремонт, тобто аварійний, це тимчасовий ремонт. Від нього дороги кращими не стануть. Для того, щоб закрити питання стану автошляхів району, їх потрібно ремонтувати капітально, а це коштує великих грошей. 335 кілометрів доріг у нас районного значення і 650 місцевого. Треба робити капітальний ремонт доріг. Він не робився десятиріччями на Закарпатті. На жаль, для того, щоб тільки районного значення дороги відремонтувати, нам треба капітально відремонтувати, а це мається на увазі, щоб побудувати нові нормальні дороги, то нам треба десь 700 мільйонів гривень. Тому керівництво району працює над цим питанням та шукає додаткові надходження. Залучає інвесторів, які також вкладають якусь частину капіталу у ремонт автошляхів. Цього року, як обіцяє голова Мукачівської РДА, вдасться капітально відремонтувати деякі ділянки дорожнього полотна за гроші, які отримає район від дорожнього експерименту. Вже отримуємо гроші на дві ділянки – це Баркасово-Горунда і Кочино-Позняківці. Вже є перевиконання фактично митних зборів, десь за 2 місяці приблизно 30 мільйонів гривень. І от на нас, на Мукачівський район, дві ділянки вже виділили гроші. Не менш важливе питання, яке розглянули депутати на черговому засіданні – визнання безгосподарним майна перлини Карпат. Санаторний комплекс, що знаходиться поблизу селища Чинадієво Мукачівського району, вже кілька років не діє і дедалі більше занепадає. А натомість міг би приносити неабияку користь району. Санаторій не працює, розвалюється. Було рішення Чинадіївської селищної ради, було у них вже все, що то їхня власність. Потім прокуратура десь відсудила, що неправильно щось там було зроблено. І тому вийшло, що цей об'єкт хоча б його продати, розумієте, щоб був інвестор, чи хто хоче. І таким чином можемо якісь кошти затягнути в район. В 5-поверхових корпусах санаторію є близько 400 кімнат. Територія, де знаходиться комплекс, нагадує заповідник з унікальною природою, флорою та фауною. Поруч перлини Карпат розташований колишній маєток графів Шенборн – санаторій Карпати. Зараз ми його визначаємо безхозом. Для чого? Для того, щоб через рік любий інвестор міг же прийняти участь в аукціоні, взяти його в аукціоні, прописати або в тендері прописати певні умови для розвитку. В санаторії могло б оздоровлюватися чимало людей, тож варто сподіватися, що в оздоровницю вдихнуть нове життя і перлина Карпат знову стане туристичною візитівкою Закарпаття, куди залюбки приїздитиме багато відпочиваючих. Для розвитку туристичної галузі в районі працюють і над вдосконаленням етнофестивалю «Бубовищанське Гроно». Певна сума піде на наш фестиваль «Бубовищанське Гроно». Вже в цьому році набув обласного значення. І більш того, навіть іноземні делегації приїдуть в цьому році. В минулому році були тільки угорці, в цьому році вже, напевно, будуть не тільки угорці, а ще й чехи або словаки. Етнофестиваль «Бубовищанське Гроно», який започаткований не так давно і вже здобув славу, обіцяють зробити ще цікавішим та колоритнішим. Захід має розкрити культуру та традиції Мукачівщини, показати, чим живе та славиться край працьовитих людей.